Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці. Всім привіт! Мене звати Мар'яна. У Тернополі 20 листопада протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дрібний сніг, ввечері – дрібний дощ. Температура повітря в день – -3, +1 градус. А вночі -3 градуси. Хмарна погода протримається у Тернопільській області увесь день. Дрібний дощ, який вдень прийде на зміну дрібному снігу, продовжуватиме йти до пізнього вечора. Температура повітря вдень -2, +4 градуси, а вночі -3 градуси. Передаю привіт групі Д-11. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.